Загинув на сході спецпризначенець із Коробчиного Новомиргородського району Ігор Вівчаренко. Трагедія сталася вчора під час військових навчань у Донецькій області. За попередньою інформацією, у ході стрільб на полігоні вибухнув міномет. Оператору групи спеціального призначення старшому солдату було всього 23. Він не прослужив у війську і року. Наразі військова прокуратура Донецького гарнізону проводить розслідування. Попередньо в результаті вибуху міни в каналі ствола 82 мм міномета були отримані міновибухові ураження. Уже 8 летальних випадків від коронавірусу на Кіровоградщині. Хвороба забрала життя 2 чоловіків і 6 жінок. Це особи віком від 71 до 88 років. Наймолодшій жінці, яка померла від ускладнень, 54. Наразі на COVID-19 хворіють 184 жителі регіону. За офіційними даними облдержадміністрації, не зафіксовано випадків коронавірусу у Гайворонському, Благовіщенському, Новоархангельському, Новоукраїнському, Устинівському, Новгородківському, Петрівському, Онуфріївському та Світловодському районах. Коло всіх осіб, які контактували з хворою на коронавірус у Бобринці, поки не можуть встановити через приховування інформації про них. Про це повідомив тамтешній міський голова Валерій Сніжко. Доки контактних осіб не знайдуть, у місті закрили ринки та в'їзд до Свято-Миколаївської церкви, а також обмежили роботу магазинів у громаді. Дуже важко виявити коло. Починаються якісь незрозумілі, хтось скриває, з ким спілкувалися. Зрозумійте, що на сьогоднішній день, коли виявиться коло, всього-навсього ніхто ж їх не буде ніде вивозити. Вони будуть під наглядом і будуть знаходитись вдома на карантині. І просто-напросто наблюдати. Це не обов'язково, що якщо був контакт, то людина заразиться на цей коронавірус. Другий транш засобів індивідуального захисту медиків отримала обласна лікарня у Кропивницькому. Захисні маски, костюми та окуляри надійшли з Китаю у рамках гуманітарної допомоги Україні у боротьбі з коронавірусом. Без даху над головою лишаються люди в Кропивницькому через карантин. Опинившись у ситуації вимушеного безробіття, не можуть сплатити оренду житла. Одна із них – кропивничанка Людмила. З роботи жінку скоротили, а через несплату оренди з квартири виселили. Не можу оплатити, бо закінчились кошти. Речі залишилися у квартирі, хазяйка квартири закрила квартиру зараз на свій замок. Відтак, без речей, даху над головою і грошей Людмила разом із цивільним чоловіком опинилися на вулиці. Будівництво, де працював Віктор, через карантин заморозили. Кирпіч класти. Підсобний робітник. Разноробочий, так. Да. І зараз почався коронавірус. Закрили все. Нема роботи. Пару прихистили у безкоштовному хостелі для нужденних «Дім милосердя». Подібні історії від початку карантину тут чули не раз. Началось все із першого дзвонка. Це було ночі, що типа хазяйка вигнала мене, жінка позвонила, вигнала із дому. І потім пішло дзвонок за дзвонками. І оце по сей день у нас по вуличному радіо звучить наша реклама, що якщо ви за карантину залишились без роботи жилья, то ви можете звернутися на Дом Милосердя. І це оказалось зараз, це дуже актуально. За останній місяць через втрату роботи, а здебільшого і житла, у безкоштовний хостел у Кропивницькому потрапили близько 2 десятків людей. Дехто у скруті опинився через паніку, навіяну коронавірусом. Ми говоримо про звичайних людях, які дійсно, вони жили, наприклад, було випадок, що парень жив з хазяйкою. Хазяйка сказала, вона пожилає, говорить, я не хочу заболіти вірусом, ти мог би за неділю покинути. Вот, это был понедельник, и она ему вечером сказала, говорит, до пятницы, чтобы тебя не было. Но он говорит, я с ним нормально общался, просто люди запугали, не объяснили, что это не прям аж, что это как не чума и все остальное. Частині людей з Дому милосердя вже вдалося знайти роботу і зняти окреме житло. Людмила і її цивільний чоловік поки в пошуку. Ми утром 7 годин виходимо і в 18:00 приходимо. Аби забезпечувати себе самостійно, і Людмила, і Віктор нині готові на будь-яку роботу. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.
Жінці, яка назвалася цивільною дружиною загиблого атовця й отримала від держави соціальні виплати, арештували майно й заблокували банківський рахунок. Нині справу розглядає Новоукраїнський районний суд. Про підозру в шахрайстві так званій вдові військового правоохоронці повідомили на початку лютого. За версією слідства, та скористалася скрутним становищем сестри загиблого і запропонувала поховати героя за місцем свого проживання у Помічній. А далі отримала документи з недостовірними даними, що проживала з загиблим в цивільному шлюбі, і він брав участь у вихованні її дитини, а відтак право на одноразову грошову допомогу від держави. І ми об'єктивно підозрюємо її у вчиненні шахрайських дій, з метою яких було отримання державної грошової допомоги у сумі 1,2 мільйона гривень. Стаття 190 шахрайства та стаття 358 використання завідомо підробленого документа. У разі доведення вини жінці загрожує покарання до 12 років позбавлення волі. Голова СБУ Кіровоградщини Олексій Петров може очолити Закарпаття. Про це йдеться у поданій ним декларації за 2019 рік. У документі зазначається, що він кандидат на посаду голови Закарпатської облдержадміністрації. Начальником управління СБУ в Кіровоградській області президент Зеленський призначив Петрова торік у серпні, а до цього він очолював департамент контррозвідки СБУ. Сесії обласної ради під час карантину проходитимуть онлайн. Відповідне розпорядження підписав голова самоврядного органу Олександр Чорноіваненко. Згідно з документом, у режимі відео чи аудіоконференції, окрім пленарних засідань, відбуватимуться і засідання постійних комісій. За винятком питань, що потребують таємного голосування. Про дистанційне зібрання депутатів мають повідомити за добу. Так само за 24 години апарат облради має надати порядок денний. Освячені паски Кропивницького хлібзаводу вже надійшли у продаж на Кіровоградщині. Свяченою водою їх окроплюють на виробництві одразу після випікання. Перед освяченням священик читає молитву. Весь обряд займає близько 15 хвилин. Люди можуть вже брати освячені паски і їх вживати вже тоді, коли настане такий момент. Момент свята. Якщо буде така можливість, то у храмах, не буде можливості біля храму, не буде такої можливості, то значить святкувати дні вдома. Перед продажем кожну паску на заводі пакують у поліетиленову плівку. Нинішня ціна суттєво не відрізнятиметься від минулорічної. Ми розраховуємо десь до 15 тонн продукції продати. Пасочка буде стоїти від 7 гривень до 30. Есть паска, которая у нас идет с отдельной рецептурой, поэтому она будет чуть-чуть дороже. Після освячення пасочки надійдуть сьогодні ж у торгові точки. Придбати їх можна буде ще протягом тижня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у середу 16 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 13 до 18 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 16 до 18 градусів вище 0, вночі температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.